Тож вітаю! Сьогодні ми будемо розпаковувати кавомашину Юра C9. Серія Я. Це нова кавомашина від компанії Юра. Тільки з'явилась ця моделька. Була C8 з чорно-білим строчним дисплеєм, яка не дуже подобалась власникам. І з'явилась ця. Так, тут у нас 5 років гарантії. Це дуже круто, я б сказав, навіть фантастично, що компанія Юра може собі дозволити пропонувати нашим українським користувачам навіть 5 років гарантії. Це крутезно. Так. Далі продовжуємо розпакування, знімаємо, обережно відкриваємо кришечку і дивимося, що йде в комплекті. Отака гарантія з українською інструкцією. Супер. З повним переводом на українську мову. Так, відкладаємо її в сторону. Далі відкриваємо. Дивимося, що у нас ще є. Отака гарантія міжнародна і інструкція міжнародна в пакетику. І там також трубочка для молока, ложечка, фільтрик і направляюча для засипання меленої кави. Оце все в цій упаковочці було. Так, здобуваємо нашу кавоварочку. Гарний чорний колір. Ще отакий йде в комплекті. Засіб для очищення молочної системи. В таких пігулках, і разом з ним йде отакий контейнер-молочничок. Не молочничок, контейнер для очищення молочної системи. Так, дивимося тепер, як вона виглядає. Гарний чорний, знову ж таки, блискучий дизайн. Так, піддончик з наклонною задньою частиною, що дозволяє обережно зливати з нього воду. І вона там не розлиється в різні сторони. Хто так використовував старі піддони, той мене розуміє. Плюс мусорничок іде з такою резиновою вставочкою, що дозволяє, навіть якщо у вас заверний блок встав не в тому положенні, все одно вставити цей лоточок для відходів. Бо часто на старих моделях, якщо вставлено не так, ви вже мусорник не вставите. Заварник фірмовий, Юра, класичний, як на всіх великих серіях кавомашин, ніяк він тут не здешевлений, класний. Абсолютно ніяких відмінностей. Можемо трохи світла додати, але все і так гарно видно. Все блискуче, все новеньке. Дуже приємно дивитись, коли кавомашина нова. Там ніяких слідів використання. Капучинатор на передньому носику, він звичайної конструкції, такий, як використовується на машинах досить давно. Жикльор класичний і головне, що ви нарешті отримаєте виход молока на передньому носику. Разом з виходом кави. Так, дивимося далі. Бачок з водою справа в нас. Зараз ми його оглянемо. Його перенесли в цей бік, і це значить, що рама кавомашини нова. Ця машина відмінна від Є-серії класичної, яку досить давно з 15-го року випускають, нарешті. Бачок має об'єм 1,6 літра, отаку регулятор помолу на 7 положень. Бачок може мати вбудований фільтр, якщо схочете його поставити. Він, як я і сказав, іде в комплекті, ставиться в центр. Об'єму 1,6 літра, в принципі, вдосталь. Все ж це бюджетна модель. І це роз'єм для Bluetooth Wi-Fi. Це у нас кавомолка, вона як в дорогих серіях. Вона тестована на заводі і з-за цього має сліди, звісно, кави на собі. Юра молодці, що тестують все ж таки кавомолки. Це вже точно, що ваша кавомолочка буде гарно молоти каву. Так, далі лючок до меленої кави з отаким кавоводом. Лючок отак здвигається цікаво, придумали таку нову річ. Так, і отакий глянцевий новий дизайн. Тож давайте, що можу розповісти про C9, що нарив в інтернеті. Фото машинки буде у вас, певне, збоку, а я вам буду розповідати цікавинки. Що ж тут цікавого? По-перше, як на мене, це перша кавомашина в якоїсь нової серії Юра. В цій машині власна рама. Якщо так рахувати по минулим моделям, там рам насправді було не дуже багато. Тобто наразі з тих, що випускалась, є рама Е8, С8 і рама Z. Так, і в принципі були бюджетні. D-серію прибрали, лишили Єна, вона з мікрозаварником. Коротше, насправді, дві великі рами на нинішній час існувало. Наразі це нова третя рама, і на ній будуть зроблені, як мені здається, всі
Лінійка, чуть не половина лінійки Юри так точно буде. І ця машина, ця серія, вона перша в цьому плані. C9 перша модель всі цієї серії, де поставили кольоровий дисплейчик. Він схожий дуже на Юра EN8. По суті, відображаються два зображення напої, і ви перемикаєтесь між ними далі. Декілька дисплеїв, де обираєте, який хочете, і запускаєте готування. По напоям. По молочним не глянув, вгадаю. Лате, капучино, американо з молоком – це мак'ято воно називається. Або просто лате, щось таке. І два кавових напою – це еспресо і кофі. Звісно, може я щось не додав, воно не суть. Оце основні напої. На еспресо є ПЕП-система, це круто. От в цьому було головне запитання, бо бюджетна модель могли так і кинуть, що не поставити ПЕП-систему. Ні, вона є. Це пульсійна подача води, яка дозволяє розкривати гарну арабіку. То ця машина зварить не гірше, ніж є серія. Так точно. Є 8, і ця машина будуть паритетні 100%. Можливо, S-ка трохи краще зварить за рахунок більшої порції, яку можна молоти кавомолка. Там, це програмне, чисто таке. Юра полюбляє такий прикол. Але загалом ця модель, дивлячись на її ціну, вона дарує по кавовому смаку максимум. Заварний блок класичний великий, як ми вже в початку відео дивилися, на передньому капучинаторі, на передньому диспенсері капучинатор, так варто називати. Тут дуже гарно, що ми одразу отримуємо напій з переднього носика. Все як на EN8 серії, яка дуже прикольна, дуже гарна. Єдине, що там заварник мікро, певно, вони вирішили так дозволити покупцям отримати максимум. Всі фічі є на серії, тільки з великим заварником, то круто. Бачок з водою об'ємом 1,6 літра, бачок для зерна десь там навколо 10 порцій готування кави. Заварний блок розрахований програмно десь там щось 11-15 грам. Круто. Значить, кавомашина нам дозволяє отримувати максимум. Нова фіча в цій машині є. Називається LEP. Дивно. Це загалом Light Extraction процес чи щось таке. Коротше, це значить, що ви отримаєте слабеньку каву. Тобто, якщо ви не хочете міцну каву, оця функція робить легку каву. Тобто, вона варить на 60 градусах. Тобто, кава слабенько проварюється, і якщо ви хочете собі велику порцію просто погрітися, як типу по-американськи, то це якраз про це. Цікаво. В майбутньому, певно, у всіх Юра таке з'явиться. Так, 10 налаштувань міцності, крутілка помолу, наче на 7 положень. Звісно, завжди можна буде переставити, якщо ви не боїтесь втратити гарантії, звісно. Звісно, як на всіх Юра, ставиться фільтр з датчиком наявності фільтра. Тобто, якщо ви фільтр міняєте, або підходить час його викинути, кавомашина вам про це нагадає. Тобто, допустимо, ви вставили новий фільтр, вона пише «Новий фільтр? Окей». І запам'ятала це. Коли пройшло необхідну кількість порцій, напише «Викиньте фільтр». Круто. І якщо ви його дістали, викинули, поставили новий, вона у вас запитає «Фільтр новий?» Підтверджуємо. Тобто, там в фільтрі стоїть датчик, який показує його наявність. Теж, якщо фільтра немає, кавомашина вам про це не пише. Фільтра там нема. Тобто, не можна оманути кавомашину, коротше кажучи. І це дуже гарно. Тобто, дуже часто люди перебирають з часом, коли фільтр використовується в кавомашині. Юра, молодці. Так, далі. По налаштуванню температури 3 позиції, в залежності від часу роботи кавомашини, бо прогріта, не прогріта, допустим, перша порція холодніша, друга тепліша. Коротше кажучи, на виході буде 65-85 градусів. Дуже круто, дуже гарно. Висота для чашки десь 10 см, кудись ставиться. Так. Так, усе. Насправді, що? Ця модель є новинкою в модельному ряду Юра, і по ходу в майбутньому всі моделі будуть схожі на цю. Можливо, дисплеї в більш дорогих серіях буде більше. Але загалом сам формат, сама рама, яка використовується в цих машинах, буде далі використовуватися. То насправді ми
стикаємося з новою серією, і дуже круто брати щось собі новеньке. Внутрі компоненти всі класичні, дозволяє багато за свою ціну. По суті, від Є-серії майже нічим не відмінна. А тим, що капучино і американо, ну, тобто молочні напої готує на передньому носику без переставляння вліво-вправо, це взагалі плюс-плюс. Нарешті ура, бюджетні категорії це дозволило. Так, ціна цієї машини в майбутньому, тобто в мережі, коли там без акцій, буде 55 тисяч гривень. До речі, да, курс при курсі. Наразі що у нас курс? 50,5, щось коло того, тут дивно. Я думаю, якщо подорожчає, то подорожчає. Ну, коротше, 55 тисяч гривень. Наразі цю я можу продати щасливому покупцю за 45 тисяч. Така акція. То таке. Бо самому було цікаво придбати цю модельку, познайомитися з нею, і якщо власник майбутній дозволить її вімкнути, буде взагалі круто. Ну, не дозволить, а я його розумію. Наразі вона чистенька, блискуча, крутюща. От. Клас. Гарна машина. Хто купить, тому пощастить. Дякую, до побачення.